Біля пам'ятника збираються люди. Це містяни. Серед них, зокрема, студенти, військові, правоохоронці. За підрахунком останніх, покласти квіти прийшло близько 250 людей. Тих студентів можна назвати першими кіборгами, тому що вони фактично це молоді хлопці від 18 до 25 років, які поклали своє життя за вільну Україну. Зараз продовжується війна з Російською Федерацією на території України. І наші хлопці також від 18 років боронять державу, виконують завдання на сході країни. Я просто не маю уяви, як це будучи студентом, боротися. Я живу спокійним життям і я навіть не знаю, як це бути на фронті. Студентка першого курсу Яна Поклицька Чорноморського національного університету імені Петра Могили вивчає історію і проводить паралелі між подіями сторічної давнини і сьогоденням. Сьогодні ми прийшли вшанувати пам'ять тих хлопців, тих саме, які віддавали честь і захищали український народ, суверенітет нашої держави, боролися за свій край та зробили все для того, аби існувала українська держава. Тому ми повинні пам'ятати кожен день, хто боровся за наш край. І ми можемо провести паралель із сьогоднішнім часом, адже це дуже важливо. Це приклад відданості та мужності українських саме захисників. 29 січня 1918 року біля залізничної станції Крутище, за 130 кілометрів від Києва, студенти та гімназисти вступили в бій із більшовицькими військами, які намагалися окупувати Україну. Більшовики захопили в полон, а потім розстріляли 27 юнаків, але ті ціною свого життя припинили наступ ворога на декілька днів. Ці дні стали вирішальними для української дипломатії, яка домоглася визнання незалежної України. Після підписання Брест-Литовської угоди юнаків перепоховали на Аскольдовій могилі. Про події тих днів в Україні створили фільм «Крути 1918». Олександр Гордієнко, Ігор Чорний. Новини на Суспільному. Миколаїв.